Уже стартував сезон консервації варення та овочів. Що плануєте заготовляти на зиму? Нічого. Я їду на роботу, і я сьогодні, цього року нічого не буду консервувати. Звичайно, в мене велика сім'я, я маю заготовлювати овочі, варення, все варю, бо внуки, діти. А що зазвичай у вашому асортименті? Ну, зазвичай і салати, і помідори, і кабачки, і огірки, все. Квашення капусти. Заморожувати, бо все дорого дуже, в свіжому вигляді. А що зазвичай заморожуєте? Ну, у мене дача, на дачі смородина, порічки, червоні, білі, суниця, все є. Огірки і помідори обов'язково. Ну, а далі що вийде, якщо овочі будуть по хорошим цінам і фрукти, то тоді буде більше заготовок. Ви зазвичай просто консервуєте овочі, чи, можливо, робите якісь там салати? Аджику роблю, лечо роблю. Ну і, мабуть, все. Перець, клубничка, ну все, все. Постараюся. Не планую нічого. Ніколи не роблю консервації. Дякувати Богу, є мама, яка це може зробити, тому не планую нічого консервувати. Уже стартував сезон консервації варення та овочів. Що ви плануєте заготовляти собі на зиму? Я планую клубнику, вишню, черешню. І більше нічого. А з овочів? Огірки, помідори і баклажани.